Слава Богу, браті і сестри, до цього місця поміг нам Господь. Ми знаходимося вже в домі молитві. І важно те, що ми знаходимося в присутствії уже нашого Господа Ісуса Христа. Для того, дорогі мої браті і сестри, ми будемо, як Слово Боже нас учить, ми читаємо до євреїв, я те місце завсіди нагадую, будемо особливо внимательні к слышаному. Інакше, браті і сестри, яка польза, що ми прийшли і посидимо тут, якщо ми не будемо внимательні до того, що Бог сьогодні якраз має на меті для нас сказати. Ви знаєте, ми виходимо даже сюди і не знаємо, що сказати. Ви сидите, даже не знаєте, що слухати. Але якщо ми будемо внимательні, то ми почуємо те, що якраз потрібно. Перед нами сьогодні от молодь, вони будуть служити. Ми будемо молитися, щоб Бог їх обильно благословив і словом, і співом. І будемо слагати те в наше серце. Ці слова, вони є важні і цінні для нас. І ми повинні особливо бути в цьому настроєні для того, щоб нам не обманутись. Тому що ми можемо обманутися, якщо ми будемо опускати багатько в своєму житті. От так, невнімательно, і будемо опускати. І прийде такий час, і він може настати, і він прийде, що многі скажуть, от не слухав, от не звертав уваги. І так прийшло. Дорогі мої, браті і сестри, нехай Бог нас благословить. Я прочитаю такі коротенько слова, і ми свершимо молитву. Попросимо Божого благословення, щоб Господь прибув цей вечірній час, і подякуємо Йому за мирний, спокійний час, який ми маємо, і що Господь допоміг нам до цього місця. В 15 главі Євангелія від Івана, з першого вірша я читаю такі слова. «Я єсть істинна виноградна лоза, а отець мій виноградар. Всякую у мене вєт, не приносящую плода, он отсікає, а всякую приносящую плод очищає, щоб більше принесла плода». Слава нашому Богу! Браття мої, сестри, Бог хоче таку роботу робити. Хоче таку роботу робити, щоб ми могли принести більше плода, більше подяки, більше слави для нашого Господа, тому що Він цього достоїн. Йому це належить, браті і сестри. І тому давайте ми в даний час, ставши на наші ноги, свершимо молитву, попросимо благословення. Боже наш милостивий, Отець Небесний, я дякую Тобі, Господи, що Ти нам допоміг, що Ти нас зортував, і ми відчуваємо, що Ти є з нами. Алілуя, бо це Твоя обітниця, якою Ти оставив. Слава Тобі, Господь! Прибудь, Боже любий, і благослови це служіння, яке буде вести наша молодь. Алілуя! Господи Боже, нехай Дух благодаті, Господи, наповняє їхні серця, нехай от Духа Святого, Господи Боже, ласкаві, вони трудяться. Ава, Отче, алілюя, Господь, як хочеться, щоб цей спів, Боже, він так лунав, алілюя, щоб наше серце зворушувалося, алілюя. Ава, Отче, благословений, Боже, благослови братів, Господи Боже, які будуть говорити слово, Ава, Отче, нехай вони говорять від Тебе. Алілуя! Я дякую Тобі, Боже, за мирний, спокійний час, який ми маємо. Ісусе, дорогий, ми не знаємо, як далі Ти будеш нас вести, але до цього місця, до цього часу ми бачимо велику, сильну руку Твою, якою Ти ведеш і тримаєш нас. Слава Тобі, і нам є приємно бути в Твоїй присутності і наслаждатися Словом Твоїм, яке Ти хочеш сказати сьогодні для нас.
Господи, говори, говори, Господи Боже, через братів, через псалми, говори. І наша молитва нехай вона лине, Боже, в підтримку тих, хто виходить за це місце, хто встає співати, коли ми будемо всі підтримувати нашими молитвами. Господи Боже, то я віру, що ми побачимо, відчуємо веяння Духа Святого. Алілуя! Слава тобі за все, бо ти достойний Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Yeah.
Слава Господу! Слава Господу! Дорогі брати і сестри, це дійсно дуже важні слова в цій пісні ми проспівали. Є дуже добре з Ісусом Христом. І той автор, хто написав ці слова, я думаю, що він пережив оце випробування в своєму житті, коли Дух Святий його вдохновив написати цю пісню. «Хорошо є з нашим Господом, добре є з нашим Ісусом». Добре є, коли людина проходить долиною смерті, долиною випробування, коли їй є тяжко, але добре є, коли Ісус є в серці, коли в серці відчувається свобода. З нашим Ісусом є добре. І наш Господь сказав ті слова, що я вас не залишу, я вас не покину, бо Він послав свого утішителя для нас. Він дарував для нас своє слово, і Він нас утішає, і Він нас наставляє, щоб ми з дороги Його не зійшли, але трималися вірно цієї дороги і слідували за Ним. Прийде той час, коли ми побачимо своїми очами нашого Господа, нашого Відкупителя, того, який прийшов свого часу на цю грішну землю і пролив свою святую кров за мене і за тебе, і заплатив цю велику ціну для того, щоб ми мали життя і спасіння. І тому є добре і приємно співати нашими устами і серцем своїм визнавати, що з нашим Господом є добре. Є добре з нашим Богом пробувати і відчувати присутність Його, наповнятися Словом Його, відкривати серце своє для того, щоб Бог ливав потоки живої води, щоб душа підкріплялася, тому що ми нуждаємося в Ньому і потребуємо Його. Ми нуждаємося в тому, щоб Бог нам дарував сили, підтримки, тому що в нас ще є дорога, і цією дорогою ми йдемо до вічності. А Господь є сильний допомагати руку свою простягати для кожного, хто кличе до Нього, хто своє серце і уста відкриває для того, щоб Бог надалі підкріпляв і утішав душу людини. Я прочитаю Слово Боже, де є записано в Діяннях апостолів одна історія. Ми добре її знаємо, але я хотів би зупинитися на цій історії і над деякими думками пороздумувати. Це є записано в Діяннях апостолів 8 розділ 26 вірш. Говориться так. А ангел Господній промовив Пилипові, кажучи, «Устань та на південь іди на дорогу, що від Єрусалиму до Гази спускається. Порожня вона. І вставши, пішов він. І ось муж етіопський, скопець, вельможа Кандаки, цариці етіопської, що був над усіма її скарбами, що до Єрусалиму прибув поклонитись, вертався. І сидячи на повозі своїм читав пророка Ісаю». А дух до Пилипа промовив, «Підійди, та й пристань до цього повозу». Пилип же підбіг і почув, що той читає пророка Ісаю, та й спитав, «Чи розумієш, що ти читаєш?» А той відказав, «Як же можу, як ніхто не напутить мене?» І впросив він Пилипа піднятись та сісти з ним. А слово писання, що його він читав, було це, «Як вівцю на заріз його ведено». І як ягня супроти стрижія безголосе, так він не відкрив своїх уст. У приниженні суд йому віднятий був, а про рід його хто розповість? Бо життя його із землі забирається. Слава Господу! Слава Богу за цю історію, яку Господь залишив для нас, щоб ми мали назидання із цих історій, щоб ми мали для будування для нашої душі і на спасіння для кожного із нас. Ми знаємо, чим закінчилася ця історія. Ця історія є про того чоловіка, який був розумний. І на той час він відповідав за всі багатства, йому доручили це. Но цей чоловік був богобоязний. Цей чоловік хотів досліджувати те, що він в своєму серці, що йому не хватало. Щось подібне, як за Корнилія. Все робив добре, але щось не хватало. І Бог бачив це серце, як і Корнилія, так само цього етіопського вельможу, так само мене і тебе в сьогоднішній вечір Бог бачить твоє серце. Він бачить, до чого ти стремишся. Він бачить, які є думки твої і які цілі ти собі задаєш у своєму житті. Цей чоловік, коли поїхав в Єрусалим поклонитися, вертався назад, сидячи в своєму повозі, він читав пророка Ісаю. Він читав Слово Боже. І ось над таким словом я би хотів, щоб ми сьогоднішній вечір роздумували над таким словом. Коли Пилип підійшов до нього, він запитався такі слова. «Чи розумієш, що ти читаєш?» Браття і сестри, я це питання задаю як для себе, так і для вас. Чи ми розуміємо, до чого ми є покликані? Чи ми розуміємо, що ми робимо на цьому місці? Чи ми розуміємо, коли ми читаємо Слово Боже, що Бог до нас хоче проговорити, що Бог хоче до нас сказати?
Ви знаєте, не раз, працюючи на роботі, особливо, коли попадаєш в даунтаун Сіетл, бачиш, коли люди ходять, переходять дорогу, їх є досить багато там, бо люблять ходити або на велосипеді кататися. Більшість людей мають наушники на вухах або телефон перед собою, і ось так ходять і весь час у чомусь пробувають. Так зі сторони, якщо подивитися, воно дивно виглядає. Но задаюся я таким питанням, чим вони кормляться і що вони роблять, чи вони розуміють, куди воно все їх приведе. Щасливі є ті люди, котрі себе будують на основанні Слова Божого. Щасливі ті є люди, які себе, своє життя доручили в руки Господні і назідаються від Духа Господнього. В сьогоднішній час є дуже легко прослуховувати проповіді. В сьогоднішній час є дуже легко можна слухати навіть і Біблію, свідчення. Ми можемо свою душу назідати всяким Словом Божим, яке походить і через проповідь, і через Писання, і через всякі свідчення братів. Тому що в сьогоднішній час це все доступно. Але чим ми годуємо свою душу і чи розуміємо ми? Я би хотів так само і до молоді звернутися. Чого ми приходимо на це місце? Чи розуміємо ми, що Бог хоче для нас сказати через проповіді братів, коли браття стають за це місце і промовляють ці слова, читається Слово Боже? Чи розуміємо ми, що Бог хоче для мого і для твого серця сказати? Чи розумієш ти, дорога душа, коли сестричка стає говорити вірша, що Бог через цей вірш хоче промовити до тебе, хоче промовити ці дорогі і цінні слова, щоб ти їх взяв для свого спасіння? Цей муж етіопський, ця історія за нього була, життя, за його життя і його спасіння. Він спасся, він знайшов спасіння в Ісусі Христі. Але чи ти розумієш, дорога душа, чи ти знайшла спасіння у Господі? Не раз ми приходимо на це місце, і дійсно, наше серце скорбить за тими людьми, чи за тими душами, чи за молодими, чи за старшими. Но більшості, говориться, і за підростків, і за молодих. Ті, котрі приходять на це місце своїми телефонами і займаються зовсім не тими речами, що потрібно. Чи розуміє ця людина, куди вона прийшла і перед ким вона стоїть? Чи розуміємо ми це? Ви знаєте, свого часу, коли один цар, він був дуже багатий, він скликав всіх своїх прислужників, і він справляв гостину дуже велику. І коли вже вино опанувало його розумом, він сказав перенести весь золотий і срібний посуд, який його батько Навуходоносор був виніс із храму Ізраїлевого, з Єрусалиму. І ось коли цей посуд принесли, вони почали з цього посуду пити вино, почали радуватися, тішитися, веселитися, почали поклонятися всяким своїм богам, яким вони в той час служили і поклонялися, золотим, срібним, всяким дерев'яним, вони почали їх восхваляти. І ось в той момент появилися кисть руки, і на стіні були написані слова. І в той час цар Валтасар настрашився. Чи розумів він це? Ні, він не зрозумів. Він не розумів, але, каже, колінка його дуже тряслися. Він дуже настрашився. Що ж то таке є? Він не розумів того. І ось він кликав людей. Хто може йому допомогти розузнати, що ж там є написане? Дорога душа, я хотів би звернутися до тебе, до того, хто є байдужий в сьогоднішній вечір на цьому собранні. Чи розумієш ти, що Бог в сьогоднішній час промовляє до тебе, щоб ти відкрив своє серце для спасіння, щоб Дух Святий війшов і зробив свою роботу в твоєму серці, щоб воно не було байдужим до слів, які в цей час лунають із цього місця, чи через пісню, чи через проповідь, чи, можливо, через вірш. Бог сьогодні говорить до мене і до тебе, і як і важно, щоб наше серце було відкрите, тому що Бог це бажає. Він говорить до учнів своїх. Ви знаєте, був такий час, коли Христос промовляв до людей, а люди його не розуміли, бо він говорив притчами, а учні прийшли до нього і питаються: роз'ясни нам цю притчу, ми не розуміємо її. А Христос каже до них: вам є відкриті таємниці Царства Божого, а для цих людей є так написано, як пророк Ісая сказав, щоб вони слухали своїми вухами, щоб вони не розуміли, дивилися очами своїми і не бачили, що проїсходить, як, що воно таке робиться. Але для вас Бог це відкрив свої таємниці Царства свого. І як це є важно, ми є щасливі діти Божі, що Бог для нас це відкрив. І як і важно цим дорожити, як і важно цінити Словом Божим. Господь сьогоднішній час, він хоче промовити як до твого, так і до мого серця, щоб ми ободрилися, щоб ми надію свою на нього покладали. Ви знаєте, коли було це слово,
до Пилипа, воно було таке просте. Було слово сказане: «Піди на цю дорогу, вона є порожньою». Як можна так собі подумати, як цей чоловік, цей муж Божий міг собі задати запитання, чого його Бог посилає на цю дорогу, яка є порожня, для чого? Для чого його Бог туди посилає? Але він слухається голосу Божого, він йде на ту дорогу, яка є порожньою. Ви знаєте, буває, що люди дивляться зі сторони на якусь людину, яка, можливо, відійшла від Господа, чи, можливо, її життя дуже розбите є. І люди собі думають, ця людина, вона вже все на ній ставлять хрест і думають, що вона вже не вийде з цього. Вона є порожня і пуста, ця людина. Але не так дивиться Господь. Бог бачить, що цю людину можна витягнути, можна спасти. Лише тільки тоді, коли вона своє серце відкриє для нього. І на цій порожній дорозі Господь бачив цього мужа етіопського вельможу, який відповідав на всіма багатствами, але йому не хватало одного, самого більшого багатства – це спасіння. Він мав все багатство, він відповідав за нього, але він не мав спасіння. І ось це спасіння він отримав на цій порожній дорозі. Бог бачив його серце, він шукав Господа, і він знайшов його. В сьогоднішній час, можливо, ти в своєму серці думаєш, кому я потрібний, але Слово Боже говорить так. Говориться в першому посланні до Коринтян, 12 розділ, говориться за члени в тілі Христовому. І каже Бог, що він так поставив члени в тілі, так, що всі члени є рівноцінні. Можливо, якийсь член в тілі каже, я є недостойний, чи я є маленький, чи я, можливо, такий незручний, що мене ніхто не замічає. Ні, Бог розставив члени в тілі всі так, що вони є всі на одинаковому рівні перед Божими очами і перед Господом. Тому ти, дорога душа, є перед Господом є дорогий і цінний. Ми є дорогі перед ним тим, що він заплатив за нас свою велику ціну. І ви знаєте, коли Пилип прийшов, він почув ці слова, які читав оцей чоловік. Він почув ці слова, він їхав на цій повозці і він читав пророка Ісаю. Но він читав голос, він не читав її для себе цю історію, він читав голос, але він не розумів цього. Ви знаєте, настільки є важно для нас, дорога молодь, дорогі брати і сестри, настільки є важно для нас, щоб ми читали Слово Боже, щоб ми його читали і в ньому пробували. Настільки є важно для нас, щоб ми від цього слова черпали це, що нас буде підкріпляти, коли Бог буде до нас промовляти цими словами. Чи ти розумієш, що ти читаєш? Можливо, ти за 10-й раз прочитаєш, і тобі Бог це відкриє, що він хоче тобі сказати в цей раз, що він хоче тобі сказати через це місце. Можливо, ти багато разів на ньому зустрічав його, але через цей раз ти прочитав, і Бог тобі відкрив це. Чи розумієш ти це, що Бог, в нього є багатство глибини і недослідимі дороги його? Хто його дороги пізнав? Хто може дослідити Божу мудрість чи премудрість, якою він промовляє до людини, що він хоче дарувати життя і спасіння для мене і для тебе? Хай нам Бог дасться зрозуміти, щоб ми серце своє завжди для нього відкривали. Тому що Господь є сильний, під небом немає ніякого жодного другого імені, тільки єдине ім'я Ісуса Христа, в якому ми знайшли спасіння і життя. Є за що дякувати Богові, є за що славити Його і в піснях величати і казати: «Так, Господи, нам є добре з Тобою, поклонятися Тобі в дусі і в істині. Ти веди нас цією земною долиною. Прийде той час, коли ми Тебе побачимо своїми очами, зустрінемо свого Іскупителя, того, який заплатив за нас велику ціну, пролив свою кров святу. Ми хочемо для Тебе служити, вклонятися Тобі, величати Тебе, славити Тебе, посвятити себе для Тебе, щоб Ти міг мене використовувати для своєї слави. Хай ім'я Боже буде возвеличене і прославлене в народі Господньому. Йому слава хай буде повіки. Амінь». Дякую тобі, Господи, за твої безмірні дороги, Господи, за те, що ти дав нам тебе.
Хвала тобі, Владико, неба і землі. Я дякую тобі, Господь, за цей благоприємний час, що ти дарував для нас. Я дякую тобі, Господі, за твоїх дітей, які є на місці цьому, які можуть славити тебе, величати тебе, Господь, своїми устами, серцем своїм, Господь, алілуя, хвала тобі, Господі, ти достоїн слави. Я дякую тобі, що ти знайшов нас в цьому грішному світі. Серед цієї темряви, Господь, ти просвітив наш розум і дарував нам зрозуміти свою любов, щоб ми слідували за тобою і були вірними тобі, Господь. Я дякую тобі за все, Господь наш. Я дякую тобі, Господи, за Духа Утішителя, Божий Святий. Свого часу для цього чоловіка ти послав Пилипа, щоб він йому роз'яснив Писання і щоб він знайшов спасіння, Божий Святий. А для нас ти, Господь, зоставив Духа Святого, щоб він нам допомагав, Господь, у наших немочах. Щоб він нас утішав, Господь, і через Твоє Слово потішав, Господи, і наставляв на дорогу правди і життя. Я дякую Тобі, Господи, за Духа Утішителя. Я дякую Тобі за Твоє Слово Святе. Я дякую Тобі, Господь, за Твій народ, Господі Боже, якого Ти викупив і заплатив цю дорогу ціну. Я дякую Тобі, що в сьогоднішній час Ти кличеш кожного по імені і хочеш, Господь, дарувати, зрозуміти для кожної душі, як сильно Ти її полюбив. І Ти бажаєш, щоб те серце воно було посвячене для Тебе, і життя, Господь, було в Твоїй руці. Я дякую тобі за все і прошу тебе, Боже, благослови надалі цей вечір. Хай твоє слово, Господь, проростає в наших серцях і приносить цей плід, щоб ми прославили, Господи, ім'я твоє, бо ти достоїн слави і хвали, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Після загального співу буде співати хор. Yeah.
Все мої сущі під тебе.
Слава Богу, браті, сестри. Готовишся до проповіді і проповідаєш в понеділок і відчуваєш переживання також, але стаєш перед народом Божим і в середу трохи більше переживання. І я думаю, за того, що я даже цю проповідь, вона і облічала мене, і я знаю, що я в цьому самий винуватий. І хочу просто поділитися те, що Бог положив на серце. І хай кожен із нас просто вникне і просто подивиться і передивиться своє життя. Я буду говорити на таку тему. Багато проповідей вони заторкують, але я не, сам може не помню, або хтось говорив на ту тему суєта. І пару днів назад я так задумався і переглядав своє життя, і я замітив, що в моєму житті є дуже-дуже багато суєти. І я почав дивитися Слово Боже, і що Слово Боже говорить про суєту. Я трохи був здивований, що до чого воно прирівнюється, ця суєта, і що може бути із-за цієї суєти. Я би хотів би в цей вечір поділитися з усіма нами. Перше місце, яке буду читати, це буде 1 Тимофія з 4 глави і 8 віршика. Написано так.
ибо телесные упражнения мало полезно, а благочестие на все полезно, имея обетование жизни настоящей и будущей. Як я був трохи менший, я думав, що це місце означає, що коли хлопці йдуть в джим і упражняють своє тіло. Але я почав розмишляти, я думаю, що це не тільки це означає, що хтось віддає свій час і упражняється тілом. Я думаю, це є те, що кожен із нас займається тілесними ділами. Наприклад, віддає свій час для цих тілесних діл. І Біблія пише, що це тілесне упражнення, воно мало полезно, воно багато користі не приносить. Я пішов і подивився значення суєти. По-американськи називається vanity. І є біблійський перевод. І біблійський перевод пише, що це є пустота. І те, чим ми хочемо зайняти своє, щоб задоволити себе, якоюсь пустотою, і тому ми займаємося цими ділами, бо є щось, і ми беремо і заповняємо своє життя цією суєтою, щоб пустоту якось заповнити. Я думаю, що суєта, вона не тільки є для молодих людей, я думаю, що вона і для менших є, для молодих, і для старших. Я повністю припоминаю, це вже давно трохи було, як до мене один старичок, він говорив, розказує мені примір. Він мене наставляв і приводить цей примір, що він знав, що ці алюмінієві банки, з яких п'ють пепсі-колу, їх можна собирати і здавати, і тобі будуть вертати гроші. Він почав, наприклад, їхав на, якщо в сім'ї був вечір якийсь, родина збиралася, то він після того проходив, собирав всі ці баночки, забирав до себе додому, і так мішки собирав, і потім здавав. І проходив місяць, він пішов далі, вже почав по апартаментах ходити, і хто викидав, він почав собирати ці баночки. Він потім каже, що пройшов ще трохи часу, і він вже замітив, як оце, що він собирає, він набагато більше увлікся цим, і він вже дуже-дуже багато часу для цього прикладав, і він ходив не тільки по своєму апартаменту, а в другий апартамент ходив туди-сюди, і шукав все це, і здорові-здорові мішки собирав. І потім він замітив, і розказує мені, що він замітив, що він дуже-дуже багато часу став уділяти для цього, його не стало часу на ті речі, які він раніше робив, і почав замічати, чому його не стало. І це він сказав, що від одного дня він все це покинув і більше такого не робив. Він просто приклад для мене давав це. І я, задумуючись, думаю, і в старших, і в молодих, і навіть в маленьких дітях, я думаю, наприклад, батьки кажуть, іди почитай Біблію або йди уроки пороби. І ми бачимо, що вони можуть займатися на дворі, бігати, м'ячик кидати. Такі речі, кажуть, вони не гріховні, але вони просто забирають час у нашому житті. І перше, що це я намітив собі, що воно великої пользи нас приносить. Може, якесь маленьке буде, але ми знаємо, що великої пользи в нашому житті воно не принесе, але те, що ми будемо робити в ім'я Господа, читати Слово, молитися, посвячати зібрання, воно набагато більше принесе пользи. Друге місце, яке я буду читати, це буде Лука, 21 глава, з 34 віршика. Пише так. Смотрите же за собою, чтобы сердца ваши не отягочались объедением и пьянством, и заботами житейскими, и чтобы день тот не постиг вас внезапно. Як я прочитав це місце, я зразу так подумав, це треба дивитися за собою. Але я потім ще раз прочитав, Я замітив, що там написано, що такі слова, як «смотрите за собою, щоби серця ваші не тягочались». І що пише? Об'єднанням, п'янством і заботами житейськими. Я подумав, що прирівнюється ці заботи житейські на той же самий рівень, як будто п'янство і об'єднанням. На перший взгляд ми думаємо, що заботи житейські – це не таке щось великий гріх. Але якщо подивитися на п'янство, ми кажемо, це є дуже велико, і треба нам від цього, щоб подальше втікати. Але воно прирівнюється не те саме, бо кінечний ефект цього може бути набагато-набагато страшніше, ніж ми дивимося зараз, що якщо ми будемо влікатися цими земними ділами, земними упражненнями, ми думаємо, нічого такого страшного не буде. Але якщо трошку-потрошку ми будемо це робити, воно і далі буде нас відводити від Слова Божого, від молитви, і далі від зібрання. Якщо так подивитися, то воно помаленьку,
може бути щось маленьке. І, як я раніше говорив пример, воно переростає в більше і більше. І це є обман, який диявол дає для нас, щоб ми свій час використовували не для того, щоб читати Слово Боже, не для того, щоб проводити час в молитвах, але щоб ми займалися чимось другим, щоб ми відвлікали свою увагу від Слова Божого, щоб ми відвлікали свою увагу від того, щоб піти в кімнату і стати і помолитися. І це, я думаю, такий обман і для молодіжі, і для старших людей. І вони займаються цими ділами, і потім вже не можуть знайти часу, і дивляться на часи, і думають, да, мені вже треба це зробити, я вже не спію сьогодні на собрання. І вони із-за того пропускають, може, собрання. Вони із-за того йдуть на вечері, вже вони стомилися, і немає бажання Слово Боже почитати, або, може, ми вже втомлені і не мають почитати Слово Боже. Третій, який буде читати місце, це буде Марка, 4 глава. Із 18-го віршика. Тут розказується за, ми дуже всі цю добру притчу знаємо, за сіятеля. І об'ясняється, йде одне із тих семен, яке впало на почву. І написано так. Посіяно в терні означає слишаних слово, навкоторих заботи века сего, обольщення богатством і другі пожелання входять в них, заглушають слово, і воно буває без плода. Це сім'я, яке сіється на почву, де те серце, воно просто зайняте заботами житейськими. І там кома стоїть, і воно розділяє другі речі. Але одна із них є заботи житейські. І те серце, де воно заповнене заботами житейськими, туди як сім'я падає, то воно не може принести плода. Воно каже, що много разів воно буває без плода. Бо якщо глянути так, то ми встаємо вранці, і починаємо думати за наш день. Ми вже загружені на цілий день. І ми до 6 часов, ми все це робимо, прибігаємо на зібрання і сидимо в зібранні. І дуже часто наші мислі не в тому, що тут говориться, а наші мислі, що ми робили, що нам ще треба зробити. А Слово Боже говориться, і ми не можемо його сприйняти в серце своє, бо наші мислі, вони о чомусь другому, вони зайняті заботами житейськими. І нам, як християнам, в нашому житті, це є дуже важливо, щоб ми приносили плод. А якщо ми будемо зайняті заботами житейськими, ми плода не зможемо принести. Слово Боже каже, що якщо ми не приносимо плод, то він зрубає це дерево. І дуже часто Бог працює над нами і хоче, щоб ми приносили цей плод. Але ми остаємося рік, 2 роки без плода. І Бог каже, воно просто без плода остається. Що мені ще остається робити? Але Ісус каже, ні, остав його, я ще потруджуся над ним. Я ще попрацюю над ним. І ми рік за ріком йде, а наші суєта і більше додається до нашого життя. Якщо хтось із нас має огород, я знаю, в нас є огород, і наша мама дуже часто ходить на огород, після того, як вона посадила, не тільки поливати, але навіть після того, як полиє, вона там дуже багато часу проводить. Бо вона знає, що якщо почнуть ці зілля рости, одне почне, друге, третє. Якщо їх починає трошки бути, то воно набагато починає більше і більше рости. Якщо його не убирати, то прийти там через місяць чи через 2 місяці, воно все буде заросше. В нашому житті я також думаю, що це є дуже важливо, щоб ми встановлялися і щоб ми роздивлялися своє життя, чи немає цього лишнього в нашому житті, яке дуже так багато часу забирає, яке просто забирає час, щоб не читати Слово Боже, забирає час від того, щоб молитися, забирає час, щоб нам кожен, можливо, коли є можливість ходити в церкву, але щоб нам Бог просто дав зрозуміти, що ця суєта, вона дуже багато для нас не принесе. Я пам'ятаю, мій друг, це вже давно говорив, він займався чимось, робив на роботі, і ще з боку він заробляв гроші. І він пізніше каже до мене, каже, що він замітив, як це все, що він лишнє робив, на боку заробляв гроші, воно дуже багато його часу забирало від того, щоб він міг читати Слово Боже, щоб ходити в зібрання. Він нічого не робив гріховно, але воно просто забирає часу. І він каже, дякую Богу, що йому Бог дав зрозуміти, що це якби обман такий, який диявол для нас, щоб просто забрати від нас час. Хай нам просто Бог дасть і мені, і всім нам зрозуміти, що ці заботи житейські, щоб вони не владіли нами, але щоб ми могли в своє життя вникнути, і якщо щось є в нас, щоб ми його могли поправити. І так, перше, це, що воно є мало полезно. Друге, що
воно це є дуже страшне якби положення, якщо наші, якщо заботи житейські просто управляють нашим життям, і ми просто підкоряємося ним, і ідучи по, ну, по дню, і ми навіть не маємо часу зробити те, що ми маємо зробити, стати, помолитися, почитати Слово Боже, посвятити зібрання. І третє, це що воно не дає нам приносити плод. Хай нам Бог всім допоможе, щоб ми могли подивитися своє життя і жити його согласно Слову Божому. Амінь. Станемо всі разом, заспіваємо. Християнин, неси огонь чудесний свой. Християнин, неси огонь чудесный свой.
свободи. Благословляєш ти народи, ти є любов, ти є життя. Я не війду в алакрам, і жертв йому не принесу я. Тобі співаю алілуя, підношу слави в ім'я. Тобі співаю алілуя, підношу слави в ім'я. Твоїй любві границь нема, вона всю землю огортає, і тому, хто її приймає, радісне земля. Я не війду в алакрам, і жертв йому не принесу я. Тобі співаю алілуя, підношу слави в ім'я. Слави в ім'я. Твоя любов мене спасла від смерті і гріха прокляття. Ти муки витерпів прокляття і світ звільнив від розпасла. Я не війду в алакрам, і жертв йому не принесу я. Тобі співаю алілуя, підношу слави в ім'я. Я не війду в алакрам, і жертв йому не суя, тобі співаю алілуя, підношу слави в ім'я. Бажаю лав вінця і не багатства, ні не воля. Моє блаженство, моя доля у ніг Спасителя Христа. Я не війду в алакрам і жертв йому не принесу я. Тобі співаю алілуя, підношу слави в ім'я. Я не війду в алакрам і жертв йому не принесу я. Тобі співаю алілуя, підношу слави в ім'я.
Слава Богу, брати і сестри, що Бог нам ще дозволив в цей день, в цей вечір пристати перед Його лице. Знаєте, ця пісня, давно я вже чув, і вона, давно мені понравилася ця пісня, що ми тільки що проспівали. Знаєте, такі слова: «Я не війду в Ваала храм, і жертв йому не принесу я». Знаєте, часто ми замічаємо, що ми, можливо, і входимо в Ваала храм, можливо, входимо туди, куди не повинні входити, можливо, приносимо ті жертви тому, кому ми не повинні приносити жертви. Нехай в нас не буде того, що ми созідаємо царство не Боже, а царство дьявола. Щоб ми не служили дьяволу, щоб ми не приносили йому жертву. Нехай в нас буде того, що ми созідали царство Боже. І щоб ми не приносили цю жертву Ваалу. Хотів я поділитися Словом Божим, яке положилось мені на серце. Це буде записано в Ісаї, 52 глава, і 7 стіжка. Я її читав, це місце, і воно чогось особливо, може, 2 неділі тому, особливо десь так мені виділилось і показалося дуже важним. І хотів би разом з нами прочитати. Записано такі слова. 7 стишок, Ісаїя 52 глава. «Как прекрасны на горах ноги благовестника, возвещающего мир, благовествующего радость, проповедующего спасение, говорящего Сиону, воцарился Бог твой». Знаєте, кожен із нас зустрічає, можливо, такі моменти в житті своєму, де ми хочемо чути якусь новину, хочемо чути якесь добре слово або добру новину. Тоді в тих часах були війни в народах, і кожен народ він мав свої посланців або тих, які звіщали новину, і прибігали з війни або з фронта посланець, і він ніс новину. Чи то була добра новина, чи то була хороша, чи то була добра новина, чи погана новина. І кожен ждав, щоб почути хорошу новину. У нас порой в житті бувають такі моменти, де, можливо, хтось попав в госпіталь, і якісь роблять певні аналізи, і чекають, можливо, причину хвороби. І ми ждемо почути новину, ждемо почути ті аналізи, чи вони будуть добрі, чи вони погані. І ми хочемо чути добрі, ми ждемо, щоб почути добре. Так само, можливо, чи то по роботі, чи то по учобі. Ми здаємо екзамен або на інтерв'ю вступаємо. І здали ми той екзамен або пройшли той інтерв'ю. І ждемо результати, ждемо, яка новина, чи нас прийняли на роботу, чи ми пройшли той екзамен. І кожен із нас, ми хочемо чути цю добру новину. І знаєте, якщо порівняти з цим місцем Слова Божим, це місце говорить, як прекрасні на горах ноги благовісника. І чому? Каже, бо той благовісник возвіщає мир, благовіствує радость, проповідуючого спасіння, говорящому Сіону, воцарився Бог твой. Той, хто благовіствує Слово Боже, той, хто несе Слово Боже, каже, як прекрасні ті ноги, які несять Слово Боже, як прекрасні той, хто несе або проповідує Слово Господнє, і він проповідує мир, він возвіщає радість, він проповідує спасіння. Він вселяє надію в людських серцях через це Слово Боже, яке живе. Ви знаєте, Єфесянам 6 глава, ми знаємо, де описується за зброню, тобто за всі оружія, які повинні ми вооружитися. І
є обув, яка говорить за обув, яка готовність благовествувати мир. Це не говориться тільки до служителів, до просвітерів, до діаконів чи до евангелістів, а це говориться за нас, християн, що кожен із нас, християнин, має мати цю обув, готовність благовествувати мир. Часто ми думаємо, що тільки або чути від людей, що говорять, я не проповідую, я не є проповідник, але кожен із нас, там, де ми знаходимося кожен день, чи то на учобі, чи то на роботі, ми є проповідники, і ми проповідуємо, можливо, і не словами, а перше всього нашими ділами, перше всього нашим життям, як ми проповідуємо, і тоді наші слова будуть мати ефект, тоді наші слова будуть сильні, бо те, що ми говоримо, так і ми живемо. Відкриємо друге місце Слова Божого, яке записано до Римлян, 10 глава, із 13 стишка. «Ібо всякий, хто призове ім'я Господнє, спасеться». І ми чуємо це часто серед людей, або кажуть, що нам нічого не треба, тільки призови ім'я Господнє, і ти спасешся. Тільки повір в нього, і ти спасешся. Так, да, можливо, в критичний момент є таке, але каже далі такі слова. «Но як призывать того, в кого не уверовали? Як веровать в того, о ком не слыхали? Як слышать без проповедующего? И как проповедовать, если не будут посланы? Как написано, как прекрасны ноги благовествующих мир, благовествующих благое». Значить, щоб призивати ім'я Господнє, щоб в той момент, можливо, де наше життя переривається, щоб призивати ім'я Господнє, нам повинно вірити в нього. Але якщо та людина ніколи не чула про нього, якщо та людина каже, як вірувати в того, о ком не слыхали, як слышать без проповедуючого, і як проповедувати, якщо не будуть послані. Ви знаєте, тут ми бачимо, як дійсно, як є важливі ті люди, які благовествують Слово Боже, які вони є важливі, ті, хто несуть Слово Боже, ті, хто проповідують. Знаєте, Ісус, як відходив від цієї землі, Він післав своїх учнів, і сьогодні і нас всіх посилає, щоб ми провідували всі тварі, щоб ми людям всім провідували. І це не виключає нікого із християн, це включає кожного із нас. Так як ми є християни, якщо ми є християни, ми повинні нести це Слово Боже. Можливо, є людина, з ким ми працюємо довший час, і можливо, ми можемо скрити це наше християнство, або скрити те, що ми є віруючі, і не говорити їм про Слово Боже. А якщо ми приставимо перед Божим лицем, і та людина пристане перед Божим лицем, і вона ніколи не чула про Бога, то я думаю, що Бог з нас буде спрошувати. І та людина, можливо, скаже Богові, тобто, може, нам скаже, що ти зі мною стільки років працював, ти зі мною стільки років був, ти знав, що я невіруючий, і ти мені не говорив про Бога, ти мені не говорив Слово Боже. І ви знаєте, в той момент, що ми скажемо? Я знаю, що багато людей, особливо тут в Америці, вони чули про Бога, вони знають про Бога. Недавно, тобто вчора, їхав я додому, і зі мною один американець їхав. Ми разом їхали на роботу і з роботи, і по радіо говорилося за Давіда, за царя Давіда. Я його спитав, ти знаєш, хто такий Давід? А він каже, ні. І питаю, ти знаєш, хто такий був Давід і Голіаф? І він каже, а може десь чуть-чуть чув. Я трохи здивувався, що він не чув про цара Давіда, не чув про Голіафа і Давіда. І здається, американці вони чули, або то є невіруючі, не тільки американці, а невіруючі люди, вони, можливо, десь чули, що Бог є, чи щось за Бога. А що іменно,
А що той Бог приносить, що той Бог робить, вони, можливо, того не чули. І вони, можливо, тільки знають, що є Бог і все. А що він, можливо, той, що він спасає, що він є милуючий, любящий Бог, вони того не знають. І далі ми їхали по дорозі, і він подзвонив до своєї дівчини, і в неї десь, може, рік тому, чи півроку тому, в її обнаружили рак. І він нам про це сказав, і ми ще одним напарником були трохи так здивовані, що він, ну, тобто, дружить з дівчиною, в неї обнаружили рак, і він так був трохи тим побитий. І він трохи так, ми їхали, і він трохи так жалується, каже, я десь хочу їхати щось робити, або десь з друзями погуляти, але не можу, бо вона вдома, їй недобре, і її недобре, і він не хоче її оставляти, але хоче з друзями своїми. А вона йому каже, ну їдь з друзями своїми, типа, роби те, що ти хочеш, я побуду вдома, йому невдобно. І він так до мене жалобу такою, типа, як так далі бути? Типа, каже, один день я, може, зламаюся, тобто не видержу це. І я йому кажу, що тут тобі треба Ісус. І він каже, не знаю, чи то для мене, чи ні, можливо, не зараз. І він молодий, він, я думаю, що молодший за мене десь на рік. Але до чого я веду, що як важливо для нас говорити тим людям, які окружають нас, про Бога. Говорити їм, що Господь приносить спасіння, що Господь дає мир, Господь дає радість. І кожен з нас знає з цього житті, з пережитого, що да, в нас є трудності, в нас є ці переживання, в нас є ці нужди, але ми йдемо до Бога, і Він нам допомагає, Він нам виходить на зустріч. І люди, а люди цього світу, вони цього не знають, вони цього не бачать. Вони думають, що ми, християни, якісь фанатики, що ми десь віримо в щось таке, що ми не бачимо, а вони не знають істину. Як важливо для нас, щоб ми відкривали для них цю істину, якщо ми, що ми їм проповідували цей мир, що ми їм приносили, проповідували їм спасіння, благовіщали їм цю радість. Всі ми покликані проповідувати, всі ми християни покликані проповідувати. І ви знаєте, хотів би я, ми зараз будемо молитися, хотів би я, щоб ми в цій молитві, як говорив Ісус ученикам своїм, жатви много, а ділителей мало. І так моліть Господина жатви, щоб Він висилав ділити на ніву свою. І дивлячись вокруг нас, вчора, я не знаю, хто слухав радіо МВІ, і десь біля 8 годин зачитували нужди, хто має які нужди. І ви знаєте, стільки нужд зачитували, і думаю я, стільки-то нужд, стільки-то людей з нуждами, з проблемами, з хворобами. Як потрібно ті люди Божі, які б через Бог діяв би, які б через яких Бог би робив чудеса свої, через яких Бог би, можливо, взяв би цю людину і був, і ця людина була би посередником між нами і між Богом. І Бог би мав цю людину, через якого він би міг робити свою працю. І Ісус каже, що молитви Господина жатви. І хочу би, щоб ми в цій молитві молили Господина жатви, щоб дійсно Господь піднімав молодих, чи то молодих, чи то старших, хто б не був, чи то мужського пола, чи жінського пола, але кожен з нас, хто ходить чи на учобу, чи на роботі буває, чи працює, кожен з нас може засвідчити ближнім своїм, кожен з нас може засвідчити тим, хто радом біля нас. І хотів би, щоб ми запам'ятали, щоб ми не стидилися Слова Божого, щоб ми не стидилися говорити Слово Боже для людей в окружаючих нас. Бо Ісус сказав, що якщо ви мене постидиться, то і я вас постижусь. І давайте тепер станемо на наші ноги і помолимося, щоб Господь висилав цих
делайте на жатву свою. Амінь. Господь Бог, славлю, величаю Тебе, Господь Бог, Твоє святе ім'я Ісус. Я Тебе славлю, величаю, Ісус, Ти нас спас, що Ти нас оправдав, що Ти нас, Господь Бог, знайшов. Не ми Тебе знайшли, Господь, але Ти нас знайшов. О, Господь, ми дякуємо і славимо Тебе, Ісус, не по нашим заслугам, Господь, але по великій милості Твоїй, Ісус. О, Господь, слава, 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 слава Тобі, Господь, що нам відкрився, Господь Бог. Я нічого не робив, Господь, в своєму житті, щоб зробив то, що Ти мене, Господь, побачив, звернув увагу свою на мене, Ісус. Ну, Господь Бог, просто так, Ісус. Народився я у своїй християнській сім'ї, Господь, чув про Тебе, про слово Твоє, Ісус. І Ти мене спас, Ти мене оправдав, кірвір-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 в
Но Господь Бог, скільки людей вокруг нас погибають в гріхах, погибають в беззаконні, Ісус, Господь. Господь, скільки гинуть людей. Боже, чи то не наша вина? О, дай нам сили, Господь, дай нам, Ісус, сміливість, Господь, проповідувати Слово Твоє, Господь, звіщати, Господь, мир, звіщати радість, звіщати спасіння, Господь, для окружаючих. Поможи нам, Господь Бог, не ховати, не таїти, Господь, всередині нас, те, що ми є християни, Господь, не таїти, не ховати Твоє Слово, чи то віру, Господь, яку ми повірили, Господь, ну, щоб ділитись з ближнім, Господь, щоб ділитись з окружаючими, Господь, слава Тобі, Боже святий, що Ти, Господь, нас спас, що, Господь, не по ділам нашим, не по заслугам нашим, Господь, не ми Тебе, Господь, знайшли, але Ти нас знайшов, і Ти нас поставив, даб ми, Господь, приносили плод, даб ми, Господь Бог, звіщали другим, Ісус, спасіння. Поможи для нас, Господь Бог, не бути байдужними, не бути ленивими, не бути, Господь Бог, не ігнорувати те, що, Господь, ми є християни, Господь, те слово, яке є внутрі нас, те слово, яке Ти нам оставив, що, Господь, що ми несли другим людям, Господь, що ми вселяли цю надію в їхні серця, Господь, що ми, Господь, не таїли, Господь, всередині себе, щоб ми не були жадними, Господь, слова Твого, віри, Господь, ну, щоб ми йшли і провозглашали слово Твоє, провозглашали мир, провозглашали радість, Господь, людям округ нас, благослови, Господь, піднімай, Господь, з народу Твого, Ісус, тих працівників, які би йшли, які би звіщали слово Твоє, Ісус, і в нас, в молоді, Ти, Господь, піднімаєш тих місіонерів, Ти піднімаєш хлопців, дівчат, Господь, юношів, дівчат, які би йшли і проповідували, Господь Бог, і далі благословляй, далі піднімає серед нас і серед наших родов, Господь, благословляйте нас, Господь. Тобі нехай, Боже, за все буде слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Thank you.
брати і сестри, наше служіння приходить до закінчення, але в нас ще, як завжди, є багато номерів. Час нам не дозволяє всього сьогодні сказати, висказати, попроповідувати. Я прошу Веніамін, маленький хлопчик, він буде розказувати вірша зараз. Будь ласка, ти виходь вже. А після нього вірша розкаже сестра Люда. І в нас є в гостях сьогодні, вже наші брати уступають місце, бо в нас гості з України. Він після двох віршів теж скаже слово, поділиться з нами. І я думаю, кожен раз, коли приїжджають до нас гості з України, вони ще один... Сестра Люда, Веніамін, маленький хлопчик, зараз, а потім ви. Вони завжди нам нагадують, що ми повинні пам'ятати Україну. Там неспокійний час проходить на Україні. І сьогодні, я думаю, що після проповіді брата Саші, який з Східної України, з Дніпропетровської області, ми зробимо таку молитву, звершимо, попросимо Бога благословіння для України, для наших земляків, для нашого краю, з якого ми виїхали. Хай Бог благословить той край. Моліться за всіх, хто ще буде участвувати, щоб вони вложилися в наш час і щоб Боже благословіння було з нами. Будь ласка. Слава Богу, батьки, сестри. Я хочу розказати Псалма 90. Господь пастир мой, я нічого не буду нуждатися. Он покоїння на жасних пажитях і водить мене кодом тихим. Відкріпляє душу мою напередню на стезі правди моєї ради імені своєго. Если я пойду и долина смертной тени, не убою зла, потому что ты за мной, ты жезл, ты сына, твой посох, они успокоят меня. Ты приготовил предо мной топрежу, ведь дума гомоги, усилием голову мою. Час моя преисполнена, так благость и милость, та сопоздание в осенней жизни моей. Я прибуду в доме Господне, ноги не, а мне причёлка дать и друй. Твит пришёл человечка, куда я пас увечок. Слава Богу! Да будет благословенно имя Господа. В Библии написано, Христос сказал, «Истинно говорю вам, так как вы сделали это одному из сих братьев моих меньших, то сделали мне». Матфея 25:40. Кто-то к бедному в дверь постучал, руку помощи ближнему дал, и бедняк тот доволен остался, незнакомец ушел, а ты спал. Кто-то вдовам и сиротам часто утешение приносит в нужде, соразмерит весь труд свой согласно. Сделал, дальше идет, а ты где? Кто-то друга в беде не оставил и всегда всем на помощь спешит, вместе с немощным Бога прославил, а ты снова без дела в пути. Кто-то боли другим облегчает, посещает в больнице таких, и за них он отца умоляет, а ты даже не знаешь о них. Кто-то радость несет утомленным, пробуждает уснувших душой и приводит их в лоно к спасенным, а ты думаешь, труд тот не твой. Кто-то хлебом накормит голодных и для жаждущих воду хранит, обогреет душою холодных, но не ты, это кто-то творит. Кто-то встретит Христа со словами: «Искупитель, гряди поскорей!» И воссядет на пир за столами, ты туда, но закроется дверь. Друг, раскройся в своем равнодушии и скорее берися за труд, и тобою согретые души скажут с радостью, кто-то он тут. Слава Богу. Аминь. Слава Господу, братья и сестры. Знаете, сижу, размышляю, смотрю на зал и вижу разные категории людей, думаю о том, что в понедельник я улетаю на Украину,
И неизвестно, что там будет, и можно ли будет еще прилететь сюда, никто этого не знает, правда же? И я это понимаю, осознаю очень четко, хорошо, и хочется, знаете, от всего сердца сказать, поделиться чем-то важным и полезным для всех нас. И я ограничен во времени, у меня всего 10 минут, но я постараюсь вложиться в это время, да? О чем я хочу поделиться? Вы знаете, последние 16 лет моя жизнь проходит, постоянно меня окружают преступники, наркоманы, алкоголики. 16 лет я вместе. И даже когда здесь, в Америке, я вот находился здесь 2 месяца, все эти 2 месяца я провел в окружении наркоманов, алкоголиков и преступников. Только здесь уже американских, которым 19, 20, 22, 23 года. Это с теми, которые с детства верующие, и я постоянно с ними общаюсь, я им служу. И кто-то со стороны может подумать, что за жизнь такая тяжелая, и как это страшно и плохо с ними находиться. Но я хочу сказать, я очень счастливый человек, потому что я нахожу и читаю в Писании, что Иисус был друг мытарям и грешникам, правда или нет? Иисус был друг, и я по-настоящему перед Богом, я являюсь другом для таких людей. И когда я здесь бываю, в таких центрах, они меня часто спрашивают, и некоторые через переводчика, потому что сейчас очень много румынов, которые проходят реабилитацию, а ты не думаешь сюда эмигрировать, а ты, может, хотя бы раз в неделю приходил бы к нам. И поэтому я могу быть полезный всем. Хорошо, о чем бы я хотел поделиться для подростков и для молодежи. Когда мне стало 14 лет, я стал очень непослушным своим родителям, отцу и матери. А до этого я был послушным мальчиком, нормально учился, занимался спортом. Но когда стало 14, и когда я поравнялся на уровне, начал смотреть на папу и маму, откуда-то внутри появился какой-то бунт. И я начал говорить: мама, хватит мне меня учить, и папа, не надо мне рассказывать. И почему-то внутри я решил для себя, что они уже старенькие, и я лучше и больше знаю, чем они. И вместо того, чтобы моим другом стал папа и мама, моими друзьями стали мои ровесники. На сегодняшний день у меня есть сын, которому 13 лет, его зовут Дарий. Я немножко дальше скажу, как это получилось. И я иногда спрашиваю его: сынок, а как ты думаешь, твои друзья, твои ровесники, они переживают за тебя? Они думают, что бы сделать, чтобы Дарий стал счастливый, здоровый и богатый? Они переживают за тебя, сынок? Он говорит: нет, конечно. Я говорю: а кто за тебя переживает, думает и мечтает? Он говорит: ты, папа. И я спрашиваю: так, сынок, а кто твой друг, твои друзья или я настоящий? Он говорит: ты, конечно. Но у моей жизни не так было, и я начал бунтовать. И мое непослушание, и бунт, я ушел в мир, и первая сигарета, первая рюмка вина, и первый укол наркотика. И в 18 лет я женился, и моя жена, она уже была в зависимости, папа был алкоголик. Но мы поженились и жили дальше, и вот прошло 5 лет, и у нас родилась дочь. И мы решили крепко-накрепко, что мы бросим, любой ценой мы бросим это зло. И мой отец, я был единственным сыном, он иногда приходил в нашу семью, он садился в углу, и с болью в глазах он смотрел на погибающего единственного сына. Но его любовь, она ничего не могла с этим поделать. И я любил своего отца, но я также был раб. Один раз я позволил себе употребить наркотик. Один раз. И этот один раз он привел меня на долгих 15 лет рабства в наркотике. И папа смотрел на меня, и он умирал на глазах, и он заболел раком легких. Ему сделали в больнице химию. И я помню, приехал к нему, и мы с ним общались. И он говорит: сынок, если ты не остановишься, ты окажешься на мусорнике. И я ему честно говорю: папа, я хочу, ты знаешь, я хочу. Я уже много раз бросал и начинал, я постараюсь.
Но через 2 недели отец умер. И он так и не дождался, что я стану нормальным человеком. И мне было больно, и на похоронах я напился, накололся, и наша жизнь опускалась еще ниже. И моя мама, когда умер муж, умер мой отец, она сказала: «Умер муж, умер сын». И когда она меня встречала на улице, я с ней здоровался, она проходила мимо, как будто никогда не знала меня. И мне было больно, но я ее понимал. Она устала верить и терпеть. И мы скатывались еще ниже. И потом в мою жизнь пришла страшная болезнь, это сепсис, заражение крови. Я перестал ходить, потом не мог сидеть, потом я лежал под стеночкой, у меня выпадал волос с головы, были опухшие ноги, у меня была опухоль в паху, у меня была 42 температура и вес 90 паунтов или 43 килограмма по-нашему. Заострился нос, и я просто умирал. Я был на грани так около месяца, каждый день я мог умереть, рядом была только жена. И вот впервые в жизни, знаете, я начал молиться к Богу, будучи грешником, и была маленькая надежда, я говорил очень простые слова: «Бог, если ты есть, исцели меня, если ты есть, покажи мне в жизни правильную дорогу, дай мне смысл». И Бог услышал меня. Моя дочь побежала к матери, мама поздно вечером взяла костыли, машину соседа, погрузили меня, вынесли на 4-й этаж, чтобы меня не видели люди, соседи. Я был очень страшный, не мог ходить, разговаривать. Она начала подкармливать меня. И та опухоль, которая была в паху, она сошла, вошла внутрь. В течение месяца поднялась наверх, выросла такая большая шишка. Однажды это все прорвало и вышло с меня. И остался шрамик здесь на всю жизнь, и я не обращался к врачам. Это сделал Бог, слава Иисусу Христу. И когда жена начала меня поднимать, и я начал ходить с палочкой, я тут же забыл, что я молился Богу. И эта проблема опять вернулась. И когда эта проблема вернулась, я сам себя казнил, я говорил на себя плохие слова. И я хочу перед всеми сказать: на то время я очень хотел оставить это все. Если бы мне сказали: ударься головой об стенку, и ты свободу получишь, я бы это сделал. Съешь ведро земли, и ты освободись, а я съел бы ведро земли. Ничего не помогает. И я хотел взорвать себя. Я сидел, помню, в пустой квартире. Мне было 32 года. И я вспоминал свои 14 лет, около 3 лет перед этим я занимался боксом, я участвовал во всесоюзных соревнованиях, тренер мне обещал большое будущее, двери институтов открыты, жизнь начиналась хорошо, красиво, и я единственный сын. И я не мечтал стать наркоманом, я никогда об этом не думал. Но вот я сижу, и позади все разрушено, папа умер, и я думал, как такое могло со мной случиться? И я ничего не мог сделать. И я хотел взорвать себя, перед этим я вешался, у меня не вышло. И вот в полном отчаянии я прибежал в молитвенный дом к верующим людям. Я не понимал о них ничего. И на 4-й день я попросился на стройку, я попросился переспать на стройке на Козлах. И я благодарю Бога, что там оказался добрый пастор. У него было широкое, большое сердце. И когда я ему сказал: слушай, Володя, меня ищет полиция, это Владимир Ващук, который сегодня в Сакраменто, в Ифане. Меня ищет полиция, меня ищут бандиты, мафия. Можно я здесь на Козлах пересплю? А он говорит, у него сомнения такие. Знаете, он засомневался, много приходило, много обманывали. Говорит, ладно, даю тебе 10 дней, будешь спать в учебном классе. А с утра там воскресная школа. И так я остался в церкви. И на 4-й день он спрашивает меня: а ты каялся? Я спрашиваю: а что такое каяться? И была пятница молитвенная. Я выскочил на сцену. Я сказал: я хочу жить, как вы живете. Я хочу простой человеческой свободной жизни. И церковь совершила молитву. И когда я открыл глаза, полцеркви плакала. И я думал, кто я такой, что они так молятся обо мне. И эта короткая молитва сделала большое чудо. У меня пришла сила от Бога, не колоться. Слава Иисусу Христу! Слава Богу за церковь! Церковь, мы имеем власть и силу от Господа молиться и ходатайствовать за грешников. Давайте не будем за это забывать. К
Когда моя мама увидела такие перемены в сыне, она прибежала, упала на колени, через неделю покаялась и уверовала. Моя жена из уважения начала приходить в молитвенный дом вместе с дочерью, и через 2 месяца выскочила, покаялась, и Бог крестил дочь Духом Святым на покаянии. Моя теща через 2 года также прибежала, упала на колени и уверовала. Слава Иисусу! И я молился: Господь, я посвящаю свою жизнь преступникам, наркоманам и алкоголикам. Я буду им свидетельствовать, я буду им проповедовать. Жена в это время тихонько молилась: Господи, дай нам ребенка. И в 40 лет, будучи больна, знаете, она до этого болела всю жизнь. У нее было 24 болезни по медицинской карточке, разрушены все внутренние органы. Но в 40 лет она родила прекрасного сына. И мы назвали его Дарий от слова «дар», подарок от Господа. Слава нашему Богу! На сегодняшний день от старшей дочери у меня 3 внуков, и я дедушка. Наш Бог велик. Но я хочу сказать, когда мы были верующие 1 год, мы взяли и написали на бумаге все клички, все имена, всех людей, с которыми мы употребляли наркотики. За 10 минут мы вспомнили 87 человек, это было 19 лет назад, 87 человек, которые умерли от наркотика. На сегодняшний день остались живых только я и моя жена, и те люди, которые приняли Иисуса Христа в свою жизнь. Слава Богу! И это огромное чудо. И Бог вложил в сердце то, о чем проповедовал передо мной молодой брат. Как я могу быть равнодушным? Как я могу просто сидеть в церкви и ничего не делать для Господа? И Бог открыл свое слово: я сделаю вас ловцами человеков. Я начал поститься и молиться: Боже, я хочу быть ловцом человеков. И Бог открыл слово: спасай взятых на смерть. Неужели откажешься от обреченных на убиение? Кто должен спасать? Я должен спасать. И я увидел в Иезекииле слово, где сказано, что Бог искал человека во всем Израиле и не мог найти, который стал бы в пролом за Израиль. И я понял, Богу надо сердце, не надо способности. И я начал так молиться, и Бог дал эту возможность. И вот центру реабилитации, которым я занимаюсь уже 14 лет, и мы живем на хуторе, и там всего 18 домов, и этот хутор практически наш. Первый домик мы купили за $50, и я живу там с этими людьми. И за эти годы мы сыграли 34 свадьбы, рождаются дети, 3 семьи живут там на хуторе, у них 2 маленьких детей, наш Бог велик, слава Иисусу. Я благодарю Бога. И я хотел еще одну мысль, и я буду заканчивать. Мы можем сегодня понимать, надо проповедовать, прекрасные ноги благовествующих, все понимаем, а силы нет. А силы нет. Мы сегодня прекрасно понимаем, что Иисус предупреждал: смотрите, чтобы сердца ваши не отягощались объедением, пьянством и заботами житейскими. Мы все понимаем, но забота на заботу, суета, сует и томление духа, как писал Экклесиаст. А силы нету, и ничего не можем изменить. Мы понимаем, что надо быть горячими, надо быть ревностными, а нету горячности той, а нету ревности, а есть теплость. И мы тоже это понимаем, а вырваться не можем. Есть ли выход с этого? Я хочу сказать, есть. Давайте откроем 58 главу Исаии. 58 глава Исаии. Здесь люди постились, Израиль постился, и они у Бога спрашивали, почему молчишь, претензии предъявляли, и Бог обличает их. И говорит,
Это с 3 стиха. «Почему мы постимся, а ты не видишь, смиряем души, а ты не знаешь? Вот день поста вашего, вы исполняете волю вашу, требуете тяжких трудов от других. Вот вы поститесь для ссоры, распри и для того, чтобы дерзкой рукой убить других. Вы не поститесь в это время так, чтобы голос ваш был услышан на высоте. Таков ли тот пост, который я избрал, день, в который томит человек душу свою, когда гнет голову свою, как тростник, и подстилает под себе рубище и пепел? Это ли назовешь постом и днем угодным Господу?» И там стоят знаки вопроса. Бог говорит: человек, если ты на день, на два, на три отказался от еды и предъявляешь мне претензии, это голодовка. Меня этим не впечатлишь. И здесь мы можем прочесть, что же хочет на самом деле Бог. 6 стиха. «Вот пост, который я избрал. Разреши оковы неправды, развяжи узы ярма, угнетенных отпусти на свободу, расторгни всякое ярмо. Раздели с голодным хлеб твой, из скитающихся бедных веди в дом. Когда увидишь нагого, одень его, и от единокровного не укрывайся». И Бог говорит: войди в пост, откажись от еды, войди. Пост, он помогает остановиться. И рассмотри свою жизнь, рассмотри вокруг. И покайся, и оставь это ради меня, а я помогу. И не только всю жизнь думай: мой дом, моя семья, мои дети, моя церковь, мой бизнес. Он говорит: посмотри вокруг, десятки тысяч людей, которые нуждаются в нас. Начни что-то делать для них. И Бог говорит: если ты так сделаешь, человек, я в свою очередь, я что-то обещаю тебе. И когда мы читаем, что же он обещает, с 8 стиха: «Тогда откроется, как заря, свет твой, и исцеление твое скоро возрастет, и правда твоя пойдет пред тобою, и слава Господня будет сопровождать тебя. Тогда ты воззовешь, и Господь услышит, возопьешь, и Он скажет: вот я. Когда ты удалишь из среды ярмо, перестанешь поднимать перст и говорить оскорбительно, отдашь голодному душу твою и напитаешь душу страдальца, тогда свет твой зайдет во тьме, и мрак твой будет, как полдень, и будет Господь вождем твоим всегда, и во время засухи будет насыщать душу твою и уточнять кости твои, и ты будешь, как напоенный водой сад, и как источник, которого воды никогда не иссякают». Все ответы здесь. Во всех сферах жизни Бог обещает: я благословлю тебя, я исцелю тебя, я буду рядом, я буду отвечать на твои молитвы, я буду твоим вождем, и если ты болен, я исцелю бесплатно. И все это здесь. Ну как трудно человеку сделать это. И 20 лет мы с женою практикуем посты и молитвы. Полтора года назад она пошла в больницу, ей 53 года. Сделала полный анализ внутренних органов. Все в полной норме о почке, как у 20-летней. Слава Иисусу! Бог стоит за Словом Своим. 20 лет, как я верующий, я не знаю, что такое таблетки. Я никогда не болею ничем. 20 лет. Это чудо. И мы когда-то увидели, Бог открыл это слово 20 лет назад. И меня очень удивляет, ну почему же верующие люди не видят это? А если видят, то не делают. И так хочется всегда донести и сказать: это действует. Так жалко смотреть, когда с детства верующие не пили, не курили, не кололись, сплошь и рядом болеют, умирают. А я живой и здоровый. И мне так хочется, чтобы мы все были живые, здоровые и сильные во имя Иисуса Христа. Да поможет нам Бог. И там, на Украине, и здесь, в Америке, оставаться с Господом, чтобы наши сердца были открыты для Него. И пост, он может помочь нам подняться, исцелиться, освободиться и быть ревностными, горячими, но не теплыми. Пусть Бог благословит ваши семьи, ваших детей и ваши дома. Благодарю вас, время давно вышло. Благодарю вас за внимание. И помолимся, да, брат? Давайте помолимся за Украину,
Я був в госпіталях, там, де солдатики, і молився, і видів це все. Це страшно, звісно. Щоб Бог помилував Україну, остановив це все. Наше бажання жити в мирній країні, як і у вас. І наші діти, і наші внуки. Силен Бог. І здесь, щоб Бог благословив вас і ваших дітей і хранив. Знаєте, однажды прочитав перед молитвою, Бог сказав такі слова: «Вселюсь в них і буду ходити в них, і буду їх Богом, а вони моїм народом». Бог хоче моїми і вашими глазами видіти чужую боль, чужое горе. Вот этими руками Он хоче обнять кого-то, помолиться за кого-то і что-то дать. Вот этими ногами, моими и вашими, прийти туда, где беда и горе. И когда я так живу, верю и поступаю, я внутри себя переживаю апостолов, которые это делали 2000 лет назад. Внутри себя я переживаю Иисуса Христа, который это делал 2000 лет назад, потому что я лично соприкасаюсь с этим всем. Да поможет нам Бог делать это. И мы, и наши дети, мы будем живы, будем горячие, ревностные. Пусть нас Бог благословит. Помолимся. Отец наш и Бог наш, благословен Ты, Господи. Надеемся и уповаем на Тебя всякий день. До этого времени Ты сохранил нас. По благодати Твоей, по милости Твоей мы живы, Господь. Тебе слава, Тебе благодарность, Тебе единому, Тебе святому. Боже, на Тебя наше упование и наша молитва сейчас. Согласие наше помолиться, попросить милости Твоей для Украины. Помилуй ее, Господь. И если мы где-то виноваты пред Тобою за эти 23 года свободы, прости нас, помилуй нас. Мы просим у Тебя прощения и помилуй Украину. Мы и наши дети, и наши внуки, наше желание жить в свободной стране, в мирной стране. И Ты, Бог всемогущий, Ты можешь это сделать, Господь. Мы благословляем Украину, и не только Украину. Мы благословляем Россию, мы благословляем Америку, Господь. И наша боль еще за детей наших, Господь, за внуков, благослови их. И дай нам мудрости отцам, дай нам мудрости дедушкам, Господь, дай нам мудрости мужьям, как быть примером для них, находить как можно больше времени для них, для общения, для примера, для назидания, чтобы мы и наши дети служили Тебе и поклонялись Тебе. Где бы мы ни были, мы просим Тебя, Отец, все это во имя Иисуса Христа. За все Тебя благодаря. Аминь. Наш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний, подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Будь ласка, на пару хвилин тільки присядьте. Ми будемо мати ще молитву за нужди народу Божого, тоді будемо роз'їжджатися з миром Божим. Брати мої дорогі сестри, давайте скажемо слава Богу. Бог дарував для нас це служення. Так, ми могли б десь провести свій час вдома, чимось зайнятися. Але ви добре зробили, що пройшли дві молитви, щоб помолитися Господу. Сьогодні ми чули за суету. І достатньо ще дітей суети, особливо, коли сонечко пригріє. Але я ще раз прошу, во ім'я Господа, давайте будемо кидати всю суету, всю заботу. І тоді, коли я в середу зібрання, йти в середу на зібрання. В п'ятницю молитовне на молитовне. Розуміючи те, що все пройде, ви чуєте, пройде все. І прийде такий час, коли ми все оставимо жити, а нас чекає небо. І те, що ми для душі свої взяли, оце є саме основне, по правді. Хай Бог поможе нам жити для Царства Божого, розуміти, для чого ми живемо на цій землі.
Ми живемо тільки один раз, і ми не можемо сказати, як казав один автор, «Жизнь повторись», я почну по-другому. Життя не повторяється. Важливо нам цей один раз прожити правильно на цій землі. Зрозуміти своє предназначення, чому ми живемо на цій землі, для чого нас вибрав Бог, відкрився нам, щоб ми йшли і приносили плід. Хай Господь нас цьому благословить. Церква дорога, один віршик я читаю перед молитвою, я читаю потім нужди, ми будемо мати нашу молитву за нужди народу Божого. Апостол Павло в посланні до Римлян, перший розділ, каже так, 16 вірш. «Ібо я не стижусь благословення Христова, потому що воно є сила Божя, яка спасає всякому віруючому, во-первых, іудею, потом і єліну». Апостол Павел, той, який все час гнав християн, будучи Савлом, коли його зупинив Господь, коли відкрився йому Господь, він зрозумів, для чого він живе на цій землі. І тому каже, я не стижусь благовістування Христова. Воно є сила Божа. Я готов єлінам, варварам, рабам, свободним. Що до мене, я готов благовістувати і вам, находящимся в Римі. Як важливо нам сьогодні зрозуміти, для чого ми живемо на цій землі. Ви знаєте, вчора буквально зайшов я мамку свою провідати до Льоні, мого брата. А він включив комп'ютер, на YouTube показує, як цей чоловік, який без рук, без ніг, і проповідує Слово Боже. По всьому світі їздить, десь воно його возять. Нема ні ніг, ні рук. Одна така ножка, можна сказати, як він каже, качеча ножка. І він проповідує, вдохновляє людей, вселяє надіжду. Яка був той час, коли в 10 років я хотів покінчити життя самогубством, втопитися в ванні. Каже, навіщо мені таке життя? Але в кінці, коли мені Господь відкрився, я зрозумів, я потрібний для Господа. І Господь воспользувався таким чоловіком, який не має ні рук, ні ніг. А ним воспользується, він проповідує Слово Боже. І коли він перший раз приїхав в Росію, це, і там говорив, зібрали всі зв'язди. І ці жінки зі слізами на глазах брали мікрофон і казали, Нік, ти вдохновляєш людей. Ніка, ти говориш те, що треба душі і духові нашому. Ви знаєте, невіруючі люди, зв'язди ці. І коли я подивився, коли виходили туди, наперед, люди, скільки біди, скільки горе сьогодні на землі. Маленька дівчинка виходить, немає рук, родилося так. Всякі каліки, інвалідика, які приїхали з усього бувшого Радянського Союзу, щоб зустрітися з цим чоловіком, яка моя цель таки вдохновляти, зрозуміти, ви потрібні для Господа. Апостол Павло, я не стижусь благовістування Христова. Давайте будемо там, де ми живемо. Вокруг нас проповідувати завжди, а іноді навіть словами. Коли ми маємо англійську мову, хай Бог благословить, молодь дорога, завжди проповідуйте, не тільки просто життям, але й словами, бо у вас є англійська мова, хай вас Бог благословить. Говорити людям, спасати, вдохновляти їх і сказати, що є один тільки вихід – це Христос Ісус. Він – наше життя, Він – спасіння наше, Він – радість наша і щастя наше. А без Ісуса життя на цій землі немає. Хай Бог допоможе нам в цьому, щоб дійсно робити все для Царства Божого. Читаю нужди, які поступили, ми будемо мати молитву. Хочу одне тільки сказати, завтра братерська рада збирається, будь ласка, особливо тих, кого ми не знаємо. Одна сім'я попросилася заповнити анкету. Прийдіть завтра на братерську раду, або хто знає їх, перекажіть їм. Ми хочемо з ними познайомитися, бо ми їх не знаємо. Я навіть не знаю в лице, написали анкету. Дорога Церква Христова, сердечно прошу вас помоліться за мене, щоб Господня милість облегчила мої болі. Не прошу, щоб Господь продовжив життя, бо вже немало настраждалося. Та хочеться освободитися від цього, щоб бути в його надійних руках. Тому що наше життя в руках Божих. Дякую за увагу і молитви, Кристина просить. Я розумію, що все життя наше в Божих руках. І сестра Кристі розуміє це. Не прошу, щоб Бог продовжував моє життя, але щоб саме головне бути в надійних руках у Господа, щоб Господь удалив болі, які бувають в тілі. Прошу помолитися за Сергія. Він попав в ложне учення, щоб Господь поставив на істинний путь і врозумив його, просить сестра. Дорогі брати і сестри, помоліться, будь ласка, за дівчинку з Еверета, яка хвора на рак. Лікарі не дають ніякої надії. Вся надія тільки на Господа. Дякую за ваші молитви. По правді, тоді, коли рак, надія тільки на Господа. Незалежно, яким чином Бог допомагає. Буває через врачів, але від Господа все залежить. Якщо Бог дає здоров'я, дає життя, значить щось і врачі поможуть. Якщо Бог не дасть, ніхто вже тоді не поможе. Надія тільки на Господа. Просимо церкву помолитися за сина, щоб Господь дав йому бажання і хотіння йти в церкву. Батьки просять.
Брати і сестри, помоліться за Сашу Гуцмана. Він лежить паралізований, має шестеро ще малих діток. Хай Бог явить милість над ним. Дякую за молитви, сестра Марія. Буде молитися. Помоліться за наших дітей та внуків, щоб Бог їх всіх помилував та спас, а внукам дав добру долю та вічне життя. Дякую за молитви, батьки просять. Можливо, ще хтось має нужду, будь ласка, скажіть. Ми будемо мати нашу останню молитву. За сина просить сестра. Церква дорога, давайте будемо іскренно молитися, сердечно молитися. Я вірю, що Бог той, який все може. Все може. Там, де люди не можуть, Бог все може. Одне тільки є Боже приділення для кожної людини. А давайте будемо молити, що Бог цей останній час, як сьогодні вже говорилося, являв чудеса свої знамена, щоб являв силу свою і славу свою в ісцеленні больних, щоб Господь являв силу свою в спасінні грішників, щоб навертав тих, хто відійшов від Господа. Давайте будемо щиро молитися, щоб дійсно Господь підняв свою церкву, щоб в церкві Божій являлася слава Божа, щоб люди знали, що є один вихід у Господа і в церкві, яка є на землі, яка представляє сьогодні дійсно Царство Боже. Давайте всі станемо шаною. Вознесемо таку гарячу молитву за нужди Божого народу. Молимося. О, дорогий Господь, ми ще раз цей час перед Тобою стоїмо, Господь. Воздосимо молитву до Тебе, Ісус. Дякую Тобі, Господь, і хвала Тобі, слава Тобі, Ісус. Честь Тобі. Подяка Тобі, наш вічний, благословенний наш Бог. Алілуя Тобі, Господь, алілуя Тобі, Дух Святий. Алілуя Тобі, Ісусе, дорогі, хвала Тобі, слава Тобі, Господь, честь Тобі. Подяка Тобі, наш вічний, благословенний наш Бог. Ти достойний слави. Ти достойний, коли від нас, Ісус. Алілуя Тобі, Господь, алілуя Тобі, Дух Святий. О, ми дякую Тобі, Ісус, що Ти нас спас. Але допоможи нам, Господь, не просто не оставатися так на місці. Поможи нам, Господь, Боже, розуміти, що ми спасені не просто так, щоб жити для себе. Щоб ми тільки втішатися своїм життям, Боже наш. Щоб сьогодні збагачуватися. Щоб суетитися чрезмірно. Ні, Господь, ми призвані, щоб спасати других. Щоб молитися за других. Щоб допомагати другим, Господь. Щоб бачити, Господь, нужди, проблеми, переживання, біди інші, Господь. Поможи нам зрозуміти своє предназначення на цій землі. І виконати своє предназначення, Господь. Виконати волю Твій за то до кінця, Ісус, поможи нам в цьому. І благослови нас, молодь нашу, яка знає досконало англійську мову, Ісус, дай зрозуміти, що сьогодні вони мають проповідувати, Господь, не тільки просто життям, але навіть устами. А ми старші маємо життям проповідувати в першу чергу. А там, де можемо, і устами, Ісус. Благослови нас, Господь, в цьому. Україну благослови наш край, дай мир для України. Брата Сашу, який сьогодні святкував, Господь, наш Бог, якого Ти спас, помилував, а сьогодні людей спасає, людям допомагає, Господь, благослови його, його служення благослови, Ісус, дорогі, і дай йому успіх його праці, Господь, Бородаш. Я прошу, бережи молодь нашу, бережи тебе зла від гріха, Господь, Бородаш, оградити її, Господь. Цель диявола одна, вкрасти, убити, погубити, а Ти наш Господь, який хоче спасати. Але хто вже попався, Господь, ці тенети диявола, дай таковим свободу, Ісус, освободити їх. Боже наш, освободити, я сильний Бог, освободити від любої залежності. Сьогодні ми були вже свідками цього, як брат свідкував Ісус. Я тебе прошу, дай свободу. Господи, ти подивися сльози батьків, матерів, які просять своїх дітей, Господь, спаси їх. Наверни до правди, Господь. Наша молитва до тебе ісцеляє хворих. Являй чудеса і знамена, ти бачиш цього Саші, який паралізований. Шестеро діток, Господь, дай йому здоров'я, ісцели його. Ти бачиш цю дівчинку, яка є рак, Господь, Тарі Бог, ти є сильний Бог, ісцеліти від ракового заболівання. Боже наш, це останній час, підніми Твою церкву, являй чудеса в Твоїй церкві, Господь. Являй силу і славу Твої зціленні і спасіння грішників. Роби свою роботу, Господь, ми нуждаємося в Тобі. Ми залежні від Тебе, Господь. Ми без Тебе нічого не можемо, нічого не варте, Господь. І не варте це життя без Тебе. Поможи нам жити для Тебе, жити з Тобою, Господь, Тарі Бог, і бути вірними Тобі до кінця нашого життя. На Тебе надіємося ми, і Тебе за все ми дякуємо. Прийми за все щиру подяку від нас. Вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Благодарю.